Безкоштовні ваучери у Львові. 27 ветеранів та дружин захисників отримали до 300 тисяч гривень на розвиток власного бізнесу. Христина Гашенко з'ясувала, наскільки складний був цей шлях і на що саме витрачать гроші ветерани російсько-української війни. У мене ферма складається з одної корови, з 11 в'єтнамських свиней чорних і 4 підростка. Невеличку свиноферму на околиці села Струнятина відкрив ветеран-доброволець Роман Качалаба. Із фронту додому до своїх 3 дітей та дружини чоловік повернувся торік. Тоді і започаткував свою власну справу. Я тут живу, але їжджу в село Сетихів. Ну, я тут як і охоронець і кормлю свиней. Їжджу туди, теж там кормлю. У мене ж там свиноматки з поросятками є. І малим молоко вожу, сметану, сир. Під фермерство для захисника місцева влада безкоштовно виділила 1 гектар землі. Своїх власних грошей чоловікові вистачило лише, щоб розчистити ділянку та купити частину худоби. Дуже багато і це дуже важко починалося. І, ну, я, і ще дуже багато треба зробити, і ще вложити багато треба. Важко, важко, але я трохи втягуюся. Роман живе у вагончику, який купив за ваучер у 300 тисяч від Львівської міської ради. Тут і ліжко, і буржуйка, щоб приготувати їсти худобі. Так, вона швидко гріє, швидко прогрівається. Буквально за один раз тільки закидаю одну топку дров і одразу вже починає кипіти. Ну. А ще за ці гроші, каже Роман, купив додаткові холодильники. Великих скрині, морозильні скрині, 4 скрині морозильних. Вони вдома, бо таких на 450 літрів великі морозильні скрині для м'яса. Ваучер у 300 тисяч гривень на розвиток справи отримав і ветеран Станіслав Лісовий. Це його автомайстерня. Захисник тут щодня безкоштовно лагодить машини для побратимів на передовій. Цей автомобіль у нас вже 4 дні на ремонті. Хочемо довести його повністю до ідеального стану робочого, щоб він не підводив хлопців, бо їде на досить гарячий напрямок. Автомайстерня ветерана Станіслава працює трохи більше як півроку. За цей час тут відремонтували понад 30 автівок для захисників. Щодня кількість машин лише збільшується. Зараз у черзі 9 автомобілів. Хлопці, коли приїжджають в відпустку, там на декілька днів просять усунути якісь проблеми, то в таких випадках ми, звісно, їх позачергово знову ж ЗСУ автомобілі відсуваємо, які можуть, наприклад, зачекати, а які ми розуміємо, що потрібно терміново зробити, то ми їх обслуговуємо і так, щоб хлопці встигли. Гроші від міськради знадобилися на додаткове обладнання. Ми закупили наш другий підйомник, який знаходиться в мене по праву руку. Він більшої вантажопідйомності, він може охоплювати більший спектр автомобілів, тобто ми можемо і буси ним обслуговувати, і вчора в нас була велика швидка. Допомагати та підтримувати фронт – одне із найважливіших завдань тилових регіонів, каже ветеран. Бо ж війна триває і зараз, як ніколи раніше, необхідно згуртуватися та працювати пліч-опліч на перемогу. Ми маємо розуміти, що завдяки нашим військовим, які зараз борються за нашу вільну незалежну Україну, ми можемо тут спокійно робити цю справу. І маємо розуміти, що автомобіль, на жаль, на війні – це розхідний матеріал. Всього із міського бюджету за минулий рік до 300 тисяч гривень на розвиток власної справи отримали 27 ветеранів. Серед них і дружини захисників. Зазвичай гроші використовували на фермерство, пошиття одягу чи відкриття реабілітаційних просторів. Жодних ризиків не отримати фінансову підтримку у мерії, кажуть, немає. Головне, аби боєць був зі Львова чи Львівської ОТГ. Середньо сам ветеран приходить на комісію, представляє цей проект. Комісія приймає рішення, що так, ми підтримуємо і будемо надавати вам ваучер. Після того ветеран іде, закуповує обладнання чи здійснює інші платежі, які необхідно, і подає нам документи, підтверджуючи, що він це зробив, і ми здійснюємо відшкодування цих платежів. Повертати відсотки чи отриману раніше суму ветеранам не потрібно. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці. Телеканал «Інтермарафон», єдині новини.